І понад 200 маленьких гірськолижників боролися за медалі в дисципліні «Слалом-гігант» в Україні. На схилах столичного Протасового Яру пройшли змагання, приурочені до Олімпіади в Сочі. Наш кореспондент Альона Завора на лижі встати не наважилася, проте за заїздами спостерігала із задоволенням. Хорошо, один раз. Ларусь! Пошла, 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 толкайся! За день до змагань у Києві пройшов невеличкий дощ і трохи потеплішало. Проте плюс 4 на вулиці аж ніяк не вплинули на настрій і виступи маленьких спортсменів. Сьогодні у нас Олімпіада, сьогодні у нас зимнє на хороше настроєння, сонечко. Сніг отличний, покриття є, ми успіли, коли були морози, настріляти. Майже 400 метрів траси із 18 віражами діти долають без страху та ще з якою швидкістю – до 30 кілометрів за годину. Були, звичайно, і падіння, але на цих стартах це одиничні випадки. Наймолодшою переможницею стала Наталя Мірошніченко. Їй усього 4, а от на старших учасників чекала вже і траса складніша, і воріт побільше. Восьмирічний Андрій Салем своїм результатом повністю задоволений. Показав найкращий час у своїй віковій категорії. Хлопець розповідає, мріє виграти чемпіонат світу і поїхати на Олімпійські ігри. Траса була отлична, дуже легка, класно було їхати, нормальний скользяк. Я хочу бути дуже схожим на Костеліча, тому що постійно виграють слаломи, а це моя улюблена дисципліна. На іграх в Сочі Україну в цій дисципліні представляють лише два спортсмени – Богдана Мацьоцька і Дмитро Мицак. Наші ж маленькі лижники з нетерпінням чекають на їхні старти. І щодня уважно стежать за виступами усіх 43 українців. Хочу бажати нашим спортсменам побед, щоб все хорошо каталися, привезли багато медалей. Щоб вони завжди були здорові, завжди займали перші місця. І всього самого-самого лучшого. Ну а поки майбутні зірки гірськолижного спорту вболівають за шаленими швидкостями по телевізору. І обіцяють наполегливо тренуватися, щоб шанси на перемогу в нашої країни значно зросли. Альона Завора, Іван Єрмаков, новини телеканал «Інтер».